13.30 на студійному годиннику. Далі розповідаємо про найголовніше. У студії Олена Данило. На проспекті Червоної Калини, 58, близько 9 години ранку на приміщення торгового центру «Арсен» впав будівельний кран. Він впав з території будівництва, що веде компанія «Авалон». У кабіні була водійка крану. Жінку-рятувальники витягнули з кабіни і її повезли у 8-му лікарню. Сама конструкція крану певним чином в верхній тосі впала на саму будівлю торгового центру «Арсен». І безпосередньо в самому крані, кажучи, в пульті управління, в тій кабінці, знаходиться людина. Під час падіння, відповідно, певні конструкції даної кабінки зруйнувалися, зафіксували кабіну, після чого провели аварійно-рятувальні роботи по тому, щоб дістати ту жінку і передати її працівникам медичної служби. Жінка подавала ознаки життя, вона спілкувалася, ми з нею підтримували контакт. На даний момент стан пацієнтки середньої важкості, проводяться діагностичні обстеження для того, щоб з'ясувати, які є травми. Після завершення обстежень зможу надати більш докладну інформацію. Більше про це ми розкажемо у наступних випусках. Унаслідок зіткнення з вантажівкою «Вольво» на Львівщині загинув водій «Шкоди». Про це інформують у прес-службі Нацполіції Львівщини. Сталося це сьогодні, 26 вересня, близько 8 ранку, на автодорозі Львів-Шогинів в Городоцькому районі. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобілі «Шкода» «Октавія», яким керував 38-річний місцевий мешканець, та вантажівка «Вольво» під керуванням 28-річного жителя Рівненської області. Внаслідок зіткнення водій легковика від отриманих травм загинув на місці події. Зараз там працюють слідчі, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Сьогодні без води залишились 3 вулиці у Франківському районі міста. Перекрили водопостачання через ремонтні роботи з переключання будинків до водопровідних мереж. Про це повідомили у прес-службі мерії з посиланням на «Львівводоканал». З 10 години ранку воду припинили подавати у будинки, що на вулиці Єфремова та Квітневі. Також у будинок номер 16А, що на вулиці Мельника. Відновити водопостачання мають до 17 години. Львівська письменниця Ніка Нікалео презентувала на літературному фестивалі в Тернополі 2 свої книжки. Це «Львів. Спогади кохання» та «Квітникарка». Фестиваль під назвою «Бібліофест» у Тернополі почався вчора. За словами організаторки заходу Світлани Козелко, загалом під час фестивалю свої книжки презентуватимуть близько 20 письменників з Тернополя та Львова. Триватиме фестиваль до 27 вересня. «Бібліофест» – це триденний літературний фестиваль, під час якого у 12 бібліотеках міста проводять акції, виставки, майстер-класи та творчі зустрічі. Перший в Україні бібліофест відбувся у Тернополі в 2011 році. Це книга про ту жінку, яка, діставши дуже міцний такий життєвий удар, дуже трагічний, вона розкривається. «Львів. Спогади кохання» – це така книга з 10 оповідань різних письменниць Львівського жіночого літературного клубу. Вони всі, окрім того, що розповідають про Львів, кожного разу торкаються окремої тематики. Виставка «Ангели» встановила у Львові декілька рекордів. Про це інформують на сайті мерії. Із 20 червня до 22 вересня виставку відвідала рекордна кількість людей. Це 24,5 тисячі. Проект також зібрав понад 400 експонатів з музейних та приватних колекцій у 23 залах Палацу Лозинського та музеї Пінзельна. Загальна площа виставкових залів – більше 2000 квадратних метрів. Виставку поділили на 5 частин. Перша має назву «Крилаті», друга – «Сюжети», у ній розповідь про релігійні сюжети за участів ангелів. Далі – «Архангели та ієрархії» – це погляд на чини небесної спільноти. Розділ «Культура» та «Ангели та люди». Наймолодший відвідувач, якого ми зафіксували, 1,5 місяці. Звісно, він не сам прийшов. До речі, дуже багато було мам або сімей з дітьми, з маленькими дітьми, і деякі діти витримували двогодинні кураторські екскурсії, стояли в перших рядах. Для мене це загадка.
Як це можливо? Але, можливо, чимось вони були зацікавлені. Далі. Найстарша людина – це 92 роки. Інформація відносно того, що продано 600 каталогів з тисячі. За час, тільки це за час виставки. Як на мене, це небувалий результат з точки зору виставкової практики в Україні. У Львові триває міжнародний шаховий турнір «Львівські традиції». На цьогорічні змагання приїхало 10 шахістів із 5 країн світу. Вони мають зіграти 9 поєдинків. Після цього визначать переможця. У нього рейтинг 2270. І він грає чорними, я граю білими. У мене тільки завдання, тільки одне завдання – це грати добре. І це останній матеріал на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин вже о 17:00. Я ж бажаю вам гарного дня.